Ну що, happy birthday to me. Сьогодні мені 43-й рочок виповнився, розміняла я 44-й. І почуваю себе дуже добре, настрій в мене відмінний. І зараз я готуюся до вечірки, на якій ми будемо святкувати мій день народження. І буду разом з вами робити макіяж щодо свого дня народження. Що я хочу вам сьогодні показати? Що теоретичний матеріал, він завжди цікавіший, ніж практичний, тому що без знання теорії, яку на курсі ми проходили спочатку, ми починали завжди на курсі макіяжу з теорії, і лише після того ми переходили до практичних занять. Тому мені б хотілося трошечки вводну таку історію розказати для вас, поки ви долучаєтеся. Дивіться, коли я працювала на телебаченні, то моїми клієнтками були журналістки, і вони по більшій мірі були жінки дорослі. Тому, власне, я працювала з омолоджуючим макіяжем дуже давно. І задача гримера на телебаченні – це не зробити гарний мейк, це зробити красиву жінку. Також на весільних заходах я була найпопулярнішим весільним візажистом в Дніпрі, оскільки я працювала на телебаченні, то я була місцево популярна і в мене було дуже багато замовлень на весілля, і дуже часто я готувала і маму, і наречену. І найкращий комплімент для мене був, коли заходив чоловік жінки і казав: «Слухайте, а ви нічого з нею не зробили, але вона стала прекрасна». От такий найкращий комплімент, який я отримувала від чоловіків своїх клієнтів. І тому дуже часто стоїть, знаєте, дівчата приносять класнючі фотографії. Вони приносять фотографії з розкішними макіяжами. Але іноді ми з вами самі, не відчуваючи цього, ми не оцінюємо початкові дані. Тобто, коли в мене от остання наречена була Анастасія, вона була літнього кольорного типу, вона така була геть ніжнесенька, просто вся така от світлоока, світловолоса, русява така, тоненька, елегантна, аристократична. І вона мені приносила макіяжі, інстаграм-макіяжі, такі, які на Сальмі Хайек, тобто такі дуже яскраві, дуже інтенсивні. І, власне, якщо би я послухала її і виконала цей макіяж, вона би дивилася як повія. І навряд би гості її впізнали і оцінили. І навряд би вона себе нормально почувала в цьому наряді, розумієте? Нарядом я маю на увазі і макіяж в тому числі. І, знаєте, більше за все я любила готувати дівчат на зустріч з однокласниками. І чому? Тому що я вважаю, що на зустріч однокласників не варто виглядати дуже-дуже-дуже приготовленою. Треба виглядати так, ніби ти повз проходила і ніби ти завжди така. От, власне, така основна ідея, основна затія мого макіяжу. Я всім дякую за побажання. Побажання були неймовірні. Більше за все мені відгукувалися побажання про те, що Всесвіт краще знає, що для тебе краще. Довірся, розслабся і очікуй на дива. Дійсно, коли ми очікуємо на дива, вони в нас і трапляються. От ви запитаєтеся: «Женя, а що робити, коли я хочу йти до візажиста і я боюся?» От вчора, після вчора, мені прийшла ідея помалюватися знову в блондинку. Я помалювала собі, мені зробили гарнючий AirTouch. Зробила наша жіночка-українка тут в Будві, і я дійсно була з нею незнайома. Хтось іронічно віднесеться до моєї поради, але я вам кажу те, чим я наразі користуюсь. Я вважаю, що в кожного хорошого хірурга буває хороший день, і в кожного хорошого хірурга буває поганий день. І так, власне, і поганого хірурга буває хороший день. І тому дуже важливо помолитися, довіритися, відкритися, дати чим побільше інформації, сказати, чого ви хочете, чого ви не хочете, дати більше інформації і дійсно довіритися, розслабитися і молитися перед тим, як ви йдете на якусь подію. Дійсно лячно, тому що зазвичай макіяж
ми робимо, і ми вже не маємо можливості його змити. Якщо нам доводиться змивати макіяж, шкіра червоніє, настрій псується, і, власне, ми почуваємо себе дуже ніяково. Тому, якщо ви не маєте можливості зробити пробний макіяж, чим побільше дайте інформацію своєму майстру, і після того помиліться, і стартуйте. До мене, я знаю, є в блозі працюючі візажисти, які до мене заходять в гості, тому що я фахівець з вікового макіяжу. А хто в нас самі заможні клієнти, хто в нас самі сплатоспроможні клієнти? Це, звичайно, дівчата дорослі. Вони приходять на макіяж декілька разів за рік, і це є вже норма. Це вже є добре. А от молоді дівчата, це випускні і весілля, і на тому все. Ми висвітлюємо з вами діляночку над носогубною зморшкою, тобто не всю носогубну зморшку, а діляночку над носогубною зморшкою, прямо вверх носогубної зморшечки трошечки освітлюємо. Ми висвітлюємо це пальчиками, потім ми закріпимо пудру і зробимо з вами суху корекцію. Поки спостерігайте. Наступне, що я беру, це рожевий коректор. Для всіх дівчат, яких є потемніння під очима, це дуже хороший коректор, але зважайте, що дуже потрібно, щоб у вас ділянка під очима була зволожена. І вона тоді, дякую, Киці, дякую, мені Лісочка принесла подаруночок. Дякую, любима, так, дякую, я потім подивлюся. Ми наносимо коректор під очі. Дуже добре забирає потемніння. Знаєте, що ще цікава історія така, що коли ти робиш мейк для дівчат в студії, ті, що будуть працювати в студії, то дуже важливо зайти в рубку і подивитися на неї ще раз через камеру, подивитися, як при накамерному світлі буде виглядати макіяж. Тому коли в день ви робите макіяж, з яким вам потрібно бути ввечері, я все-таки рекомендую закрити штори і робити його при вечірньому освітленні, так, щоб штори були все-таки прикриті. Рожевий коректор номер 11 – це такий лайтовий, дуже приємний, живий коректор, який дає, освіжає шкіру під очима і дає такий дуже хороший, прозорий варіант макіяжу. Якщо ви хочете зробити ваш носик більш таким делікатним, ви можете затемнити бокові поверхні і висвітлити спинку носа. Ми це з вами зробимо сухим коректором. Після того, як ми нанесли всі коректори, це коректори для моделювання, ми дивимося, чи є висипні елементи. І на висипні елементи я би все-таки брала вже коректор з антисептиком. Я візьму коректор від студіо і прищичок, який, ну, обов'язково мусить бути на день народження, я закрию коректором з антисептиком. Не забувайте ділянку довкола носика, особливо взимку, коли буває така ситуація, що візажист забуває затонувати кінчик носа, і він червоний лишається. Я не перенавантажую чоло, і я поясню вам чому. Тому що є таке правило, що ті ділянки, на яких максимальна кількість зморшок, їх все-таки перенавантажувати є небезпечно. Тому на чолі, оскільки в мене чоло травмоване, в мене доволі велика кількість зморшок, і я його не буду зараз перенавантажувати косметикою. Пудру можна взяти різний варіант. Можна взяти розсипчату на основі рисового борошна, якщо ваша шкіра жирна. Треба взяти пудру Fix Up, ціна в них абсолютно одинакова. Я візьму собі на основі рисового борошна, я візьму зараз 5-й номер, але їх дуже багато. Трошки відрізняється шийка, ми в кінці з вами її, можливо, доб'ємо. Можемо добити і зараз, зняти прикрасу. Це знов-таки я вам кажу, що я трошки хвилююсь, плюс не включений кондиціонер. Чому я хвилююсь? Ну, я кожен ефір хвилююсь. І ще я вам скажу так, що все-таки гості будуть, все-таки як пройде, як впорається ресторанчик з цим всім. Для дівчат з тонкою нервовою системою почервоніння декольте – це є абсолютно нормальна історія. І бажано або його чимось прикрити. Це може бути шийний платочок, хто вміє носити. Це може бути гольфік, кому не спекотно. Зараз я знаю, що в Україні дуже спекотно.
можна прикрити декольте, але і більше, так вам скажу, не заморочуємося з цього приводу, тому що всі ми люди, і у всіх, я так не хочу сукню вимазати. Не повірите, я ставлю SPF постійно, а все одно декольте засмагає, тому що воно під певним кутом знаходиться. Ну що, але ми з вами зафіксуємо наші коректори пудрою і почнемо сухе моделювання обличчя. Сухе моделювання наноситься по сухому, тобто після нанесення пудри ми наносимо пудру. Білочка зараз у нас апгрейдилася, стала велика. Я не знаю, чи є трошечки менших. Рисова пудра взагалі дуже класна, вона не сушить шкіру, вона на основі рисового борошна, вона не забирає здоровий блиск. Тому вона така ледь-ледь-ледь помітна і дуже велика. Там 40 грамів і вистачає на все життя. От, наприклад, ви вирішили, що ви вдягаєте жовті туфлі. Їх треба вдіти першими і потім з ними міряти весь інший одяг. Тому, якщо ви вирішили нанести червону помаду, то я би радила вам її нанести першою. Чому? Тому що далі під неї ви будете контролювати яскравість, насиченість вашого макіяжу. Так, ми поміняємо гріш на справедливе і першим ми зробимо червону помаду. У мене не грайлива сукня. Вона в мене геть не грайлива. Вона долу, вона така довга. І вона така спокійна. І вона геть не сексуальна. Вона прям така, скажімо, доросла. І тому мені захотілося зробити темно-червону помаду. Я беру, одразу вам кажу, що ви знали, це помада від Маку. Тобто її в нас немає. Вона така темно-червона, кров'янисто-червона. І я її наношу. Ми наносимо від кутика до кутика, лишаючи простір на те, щоб її розтягнути. Ось таким чином ви отримаєте чіткий контур нижньої губи. Насичуємо ще одним шаром. Це звичайна поживна помада, її можна закріпити дідівським способом через серветку і пудру. Пам'ятаєте? Тобто ви, коли придумали щось вдіти цікаве, ви починаєте формувати свій гардероб, власне, з цієї цікавої речі. Якщо ви придумали якусь там насичену помаду, то макіяж стартуємо, тональний крем, а потім, власне, ця цікава помада. Знов таки, макіяж не сексі, помада не сексі, тому ми, вона така інтелектуальна, доросла, тому ми з вами не заокруглюємо верхню губу. Угу, супер. Все, нанесли, вона буде всмоктуватися. Якщо захочете, якщо ви не пам'ятаєте, як робиться закріплення серветкою пудрою, пишіть, я вам покажу. Але мені здається, що його всі знають. Тепер ми з вами будемо робити сухе моделювання шкіри обличчя. Сухе моделювання наноситься по сухому. Ви можете ще раз пропильнувати, як добре ви просушили свої скули. Що таке пропильнувати? Я так завжди вчу своїх дівчат, які роблять макіяжі. Тобто ще раз пройтися. Щось зачепилося. Ще раз пройтися по скулі пензликом. Не чіпляйте ділянку мімічних зморшок, нехай вона блистить. Інакше у вас отут на мімічних зморшках збереться купа-купа зморшок, ви будете стерезні. Далі, об зап'ясток, тим самим пензликом можете збити об зап'ясток, і ми робимо з вами скулове моделювання. Я беру коректор від Stargazer, це бюджетний коректор, і його там трошечки ще є в наявності. Є такі дівчата-бренди, які пішли з ринку України, з тих чи інших причин, скоріше за все, не з ринку України, а просто немає зараз хороших постачальників, які раніше працювали з цим брендом. В цього бренда була епохальна історія,
завозили хлопчик і дівчинка. Хлопчик допомагав з транспортом, дівчинка допомагала з маркетингом. І по ітогу, значить, вони посварилися, і бренд перестав активно працювати у нас на ринку. Нанесли. Можемо трошки приглушити світло для того, щоб розуміти, що в нас буде вечірній мейк. І щоб у вас не лупашило дуже сильно світло. Далі ми беремо пудру і пудрою розтушовуємо краї нашої корекції. Тобто ми беремо пудру і прям пудрочкою підтушовуємо краї нашої корекції. Для того, щоб вона була якомога ніжнішою. І бачите, вже з темною помадою вже воно виглядає логічно. Логічніше, ніж я би нанесла просто скулову корекцію, і вона би вам здавалася геть-геть інтенсивною. А під помаду вона виглядає вже природньо. До речі, у вас виникали питання з приводу серії з колагеном. І деякі дівчата запитувалися в мене, скажіть, а колаген, він же має крупну молекулу і він не проникає в шкіру. Дівчата, колагену існує декілька типів. Є тваринний колаген, є морський колаген. От, власне, фітосінтезі, наш бренд, він використовує морський колаген, який проникає в глибину шкіри, який має дуже дрібну молекулу і дуже гарно працює. Тому в кого все-таки є проблеми з пружністю. І хто замислився, чи брати собі серію з колагеном чи ні, вона дійсно гарно працює. Можете, це не ризик, можете собі спокійно брати і насолоджуватися. Олівчик я сьогодні беру світлий для брів. Це олівчик 113. Це пудрові олівці для брів від торгової марки V-Studio. І ми з вами закриємо проміжки в бровах. Це пудровий олівчик, оскільки в мене вже такі серйозні губи. Якщо я зроблю темні брови, я налякаю всіх. Тому мені треба зробити лайтову бровочку, але я хочу її зробити трошки пухнастішою, трошечки ширшою. Тому я беру дуже світлий олівчик і роблю пушочок. Я хочу зробити такі, знаєте, бровки більше кругленькі, більше спокійненькі. І трошечки ширше. Якщо вам здається, що брова затемна, абсолютно спокійно на ній працює пудра. Зараз я вам покажу. Ви можете підзбити цей ефект. Це уявляєте, я взяла світлесенький олівчик. А якщо взяти темний, то взагалі буде зульфія. Я взяла 113, це такий пудровий, найсвітліший колір. І я роблю собі кругленькі бровки. І після того я пудрою трошечки їх приглушу, трошки їх підсвітлю, і вони будуть ідеально дивитися разом з блондинистим кольором волосся. З голівками будьте абсолютно акуратні, голівки не треба робити мощними, тому що мощні голівки брів якраз і дають ефект такої злої, нехорошої дівчини. Беремо пудру і проходимося пудрочкою по бровочках. Вони стають ще більш пухнастими, ще більш об'ємними. Маленьким пензликом ми приглушаємо. Бровка буде добріша, ширша і при тому не темна. Це теж один зі способів працювання з брівками. І зараз будемо переходити до очей. Зробимо з вами прийом розтушована стрілочка. Зробимо його в легкому варіанті, в такому, як може повторити кожна дівчина. Перед макіяжем ми обов'язково наносимо базу під тіні. Це взагалі ніхто навіть не обсуждає. Для мене подрані колготки і розмазаний макіяж – це те саме. У мене немає з собою ватного диску, я не наготувала. Я беру шматочок серветки і промокую те, що шкіра повіки виділила. Робіть це обов'язково, нам треба цей весь блиск з вами забрати. Це найкраще робиться ватним диском, але, як моя подружка казала, за неймінням горничних іміємо служанок. Що, беремо виноградне зернятко бази під тіні. Це гарант того, що ваші тіні
протримаються цілий цілесенький вечір. Я люблю базу під тіні Fito Makeup. Кращої бази під тіні я для вікової повіки не пробувала. Якщо у вас немає доступу до нашої косметики, я вам просто раджу. Якщо ви дівчинка доросла і ваша повіка вже не така пружна, як в юності, не обирайте бази під тіні з тонуючим ефектом. Бази під тіні з тонуючим ефектом містять пігмент, дають додатковий шар і ущільнюють ваші зморшки. Будьте, будь ласка, з цим обережні. Окей? Поїхали. Далі ми з вами розташовану стрілку можна робити безліч способів. Я найбільше за все люблю робити рідким олівцем, але оскільки в багатьох дівчат рідкого олівця немає, а звичайний олівчик є, то я вам покажу на звичайному олівці. Для початку ми візьмемо коректор і допоможемо собі, ми обмежимо ту лінію, по якій в нас буде йти розташована стрілка. Ми беремо світлий коректор і проводимо лінію від кутика очей до брови. Отак ви собі зробите розміточку, за яку ви не будете виходити. Це дуже зручно, ми його ніжно на прозорий витушовуємо вниз, підхоплюємо пальчиком так, щоб в неї нижнього краю не було абсолютно. Тобто ми просто собі обмежили так от, де буде наша стрілочка. І ще разочок. Ми проводимо друге око і розташовуємо край. Є. Тепер у нас з вами є орієнтири, за які ми з вами виходити не будемо. І ми можемо взяти звичайнісінький олівчик, який у вас є. Це може бути сірий, коричневий, ну, під цей макіяж ще може бути зеленкуватий відтінок. Тобто ви берете нейтрального кольору олівчик. Я візьму 221 від V-Studio. Починаємо від місця росту наших віячок. До середини ока доходимо. Бачите, як зручно, коли у нас вже є розташована стрілка. Коли в нас вже є біла розташована стрілочка, яка веде від кутика брови до кінчика брови, нам стає дуже зручно. Ми вже не боїмося порушити якусь симетрію, і вона нам служить орієнтиром. 221 олівчик, але в V-Studio олівці всі розкішні, 221 просто нейтральний. Зробили дві стрілочки. Давайте так, біля вій ущільніться, щоб не було там прозорого нічого, а зовнішній край, він мусить бути не такий аж собі мощний. Беремо далі пензличок і будемо розтягувати зовнішній край. Для тих дівчат, що тільки починають, у нас є два таких дуже бюджетних набори, в яких є пензлі всі, які вам потрібні. От на ці бюджетні наборчики, вони в дуже зручному чохлі продаються, чохол велюровий такий, його можна носити з собою. Такий от чохольчик сірий і такий попелясто-рожевий. Ви разом з моїми дівчатами можете обрати, які самі вам підійдуть пензлики. Беру зараз такий Соболя, ми робимо макіяж на вечірку, робимо елегантний макіяж для дорослої жінки, омолоджуючий мейк. Угу. Він мусить бути і відрізняти вас від гостей, і при тому не бути таким аж крикливим, тому що ви ж все-таки розумієте, ми дівчата дорослі і дорогі. Угу. Ой, клас, мені подобається. Ану, коментуйте, як вам. Розташовуємо до внутрішнього кутика нашу стрілочку і отримуємо таку розташовану стрілку. Та, шкода, що ми не циклопи, що в нас два ока. І треба розташувати обидва. Наступне, що ми робимо, ми беремо нашу з вами любиму палітру
в якій всі наші улюблені кольори. Тут і рум'яна, і прозорі тіні, всі тіні, які нам зараз знадобляться. Беремо прозорі тіні. З того самого наборчику беремо пухнастий пензель, такі білочка. Набираємо. І обводимо по зовнішньому краю обов'язково. Трошечки підсушуємо, щоб тут не розмазувався при посмішці цей край. Отак от, обводимо зовнішнього краю, фіксуємо наш коректор. Тепер ми з вами ставимо трошечки, зовсім чуть-чуть, на внутрішній кутик. Я зараз поясню, а ви спробуйте зрозуміти, чому я в ваших здібностях не сумніваюсь, просто не дуже зрозуміло. Дивіться, дівчата, жирне розчинює тіні, тому якщо ви не покриєте всю повіку тінями, через тріщинки буде просочуватися жирочок і він буде розчиняти ваші тіні. Тому вся повіка мусить бути покрита тінями. І на внутрішні кутики тільки прозорі кисті, в жодному варіанті на внутрішній кутик не ставте перламутрові тіні. Вони так вульгарно на дорослих дівчатах дивляться, навіть не вульгарно, вони підкреслюють кожну кожнісіньку зморшку, тож ми цього з вами не робимо. Але, ну іменинниця ж, можна ж поблистіти трохи, давайте трошки зажжом простір. Ми візьмемо з вами мої улюблені 66-ті, 26-ті тіні. Так, беремо 26-ті, 66-ті, біло-персиковий. І кіноляп, вже друге зеркало пішло. І обводимо границі наших майбутніх тіней. Ой, люблю я, але не навалюйте, не навалюйте. Мусить бути такий лайтовий блиск. Прозорі обов'язково потрібні. Вони прям нам... В дуже багатьох макіяжах, хто з дівчат відслідковував те, що я показував, вони в дуже багатьох макіяжах нам знадобляться. Зробили трошечки на середину повіки, під брову, та-дам. От вони такі, знаєте, це взагалі візитівка чи ні, чи ти, вони раніше, так, жоден весільний візажист без цих тіней не міг працювати. Скільки ми говоримо, що це святковий мейк, я іменинниця, хто не знає. Я сьогодні народилася в 6 годині ранку, назвали мене Женією і послали покоряти світ. Народилася я вдома, моя мама переймів не відчувала. І я щось собі розмріялася, що я буду народжувати як мама. І коли я ходила вагітно першим Нікітою, я прям до пологів готувалася як до свята. Як в мене почалися перейми, я пішла в магазин за тортиком. Ага, і народжувала Нікіту 19 годин. От такої. Почти як мама. Так, трошечки на середину нанесли. Тепер ми темний закріплюємо. Обожнюю. 21-й відтінок. Це такий от сіренький з золотком. В нього всередині, дівчата, він розтушовується в золото. Класний колір. Ми його візьмемо, не дивлячись на те, що в мене досить яскрава помада, він буде виглядати не вульгарно, він буде виглядати добре. Закріпили сірим і переходимо на оцей от русявий. Це 49-й. Беремо підводку чи нічта у вигляді фломастера і акцентуємо це стрілкою. Але в нас вже є чітка лінія, нам нічого страшного робити не треба. Ми поставимо, дивіться. Полоску. Оп, прям там, де ми з вами робили розділення. І поєднаємо її трикутником з війками. Ну, розкажіть, я вам доступно пояснила макіяж з розташованою стрілкою? Її можна робити від того, що ви зробите чорну стрілку, але, дівчат, ну на білявках. В вікових білявках це взагалі атас. І тепер ми вкладемо маркер в віки і повністю пройдемося по всій довжині ока, бо це вечірній мейк. Підсилимо собі стрілочку. Отак от, здовж цього ока. Кінчик можна зробити тоньше, я зараз вам покажу як.
Людвотка мусить трошки відпочити. А ми з вами візьмемо наш олівчик, який ми з вами будували мейк. Візьмемо пензлик і можемо загострити кінчик, ще зробити його більш таким прям або тінями. Взагалі, знаєте, як класно? Ви мочите пензлик, берете ті тіні, якими ми з вами кутики підкреслювали, ставите знову пензлик на цей кінчик, і в нас виходить така гостресенька, чистесенька стрілочка. Хочете, можете її ще підтушувати трошки мокрими тінями. Взагалі огонь. О, клас, супер. Тепер ми ставимо її тут. І мокрою кісточкою, знаєте, що я її мочила? Ви можете в ротику мочити, я її мочила в каву. У мене поруч стоїть кава, яку я наварила, але не пила, тому що почався ефір. Мені щось здавалося, що я спадки хочу. Щось я сьогодні прокинулася в 6 ранку від зливи. Така гроза красива була. В Чорногорії геть жарко, тому я так втішилася. Це був ще такий мені подаруночок на день народження. І так, ці тіні наносяться вологим способом, можуть наноситися. Оп. Yeah. Як вам? Мені взагалі огонь, мені подобається. І знаєте, що я вам скажу? Ну, я би і не рухала нижню повіку. Я б от її не рухала і так би і лишила. Чи як ви скажете? Скажете, зробимо ще нижню повіку. День народження. Якщо не хочеться свята, що робити? У вас таке буває. А коли мені не хочеться свята, я нічого не роблю. Я навіть нікому не кажу, що в мене день народження. І не святкую, коли не хочеться свята. Чесно. То іноді такі, знаєте, в мене до дня народження за 2 тижні що зі мною почалося? Не знаю, може хтось спізнає себе в цьому. В мене за 2 тижні до дня народження почалася якась чорна ніч душі. Мені було так боляче, мені було так зле. Я дівчата на курсі самомасажу пообіцяла, що я для них запишу медитацію. І що я вам скажу? Я навіть медитації записати не могла. Мені було просто, мені так боліло. Мені так не боліло, певно, ніколи в житті. Мені хотілося перетворитися на крапку і просто не бути, просто не жити, просто звернутися в комочок, в клубочок і просто не існувати. Але я в одному з відео вам розказувала, що таке буває і що треба собі дати постраждати. Давайте ми зробимо I feel good, зробимо блискітки туди. Зробимо туди блискітки, блискітки, але спочатку намалюємо з вами вії. Чому? Тому що, коли я малюю вії не пензликом, а просто тушю, я доволі часто попадаю на повіку. І от, власне, потім можна дуже добре тінями той чорненький розмазати. Спочатку ми візьмемо на слизову, мій улюблений, 222. Теж на мене зараз промокод. Промокоди на всі великі креми Маша дала. Дівчата, бачите, я не маю сьогодні можливості розказати вам про догляд. Ну, не маю. Бачите, в мене сьогодні святковий варіант. На всі великі креми, Маша сказала, можна дати промокод. І на всі сироватки. І я би вам радила так, якщо ви хочете зекономити на кремі і взяти його бюджетний фітосінтезі, обов'язково все-таки підсильтесь сироваткою. Тому що для дівчат дорослих один тільки крем з бюджетки може бути замало. Тому на кремі економимо, беремо сироватки зараз зі знижкою. Бачите, мій релаксант, як чоло, призупинив добре, зморшечку зменшив. Окей, нанесли на слизову. Тепер ми малюємо вії, а потім, якщо ми нацякаємо віями на повіку, ми розмажемо це все потім тінями блискучими. Та-там-та-там. Водостійка туш безпекотно. На нижній вії, верхню можна розчесати. Скоро я познімаю, не хвилюйтеся. Зараз спека пройде, я познімаю. Мені ж теж хочеться на спеці бути плюс-мінус їстівною. А у нас така спека, що просто мама не горюй. Та, зараз, дівчата, я так намалюю очі, що захочеться зняти губи. Тому що в мене буде таке, я оділа все лучше зразу.
Квіти я на задній фон не поставила, бо чоловік мені подарив соняшники з якимись невідомими. Коротше, у мене український синьо-жовтий букет. Він абсолютно в кадрі не пасує. Такий величезний. Я би самі соняшники звідти повигризала і поставила, але не хочеться його ображати. Бо в нас на весіллі букет був соняшників, і чоловік вирішив повторити свій шедевр і приніс мені сьогодні соняшники. Я люблю троянди, лілії люблю, троянди люблю. Ну що ж, я йому нічого не сказала, це наш з вами секрет. Він не чує, він зараз ефіри вже не дивиться, слава Богу. Так, розчесуємо віки. І будемо додавати блиск на нижню повіку. Ми додамо два види блиску. Додамо блиск в тон верхньої повіки і просто блиск. В тон верхньої повіки. В мене є електрокіл від Армані. Такі от тінюхи. Трошечки не йдемо. Хто в Європі, вони є в кожному магазині. І коли розпродажі, вони теж зі знижкою йдуть. От, ми їх тут на кутик нанесемо. Пролівалі, налівалі. Оп. Маша скаже, що я погано попрацювала. Погано вам розказала про доглядову косметику. Може, не простіть, будь ласка. Вона сьогодні днюха. Я взагалі сьогодні новонароджена. Я говорити не вмію. Оп. Бачите, як ми зробили? Гарнесенько перехід. Такими тінями. Мені здається, знаєте, що намисто буде зайве. Може щось перевдіти інше. Зараз я подумаю. І про такі перламутрові тіні. Блискучі-блискучі. Ми зараз з вами зробимо на нижню повіку. А ви мені скажете, що вже мені робити з помадою. Тра-та-та. Оп. Ми її можемо і тут накидати. Боже, боже, ти і тут Остапа понісло. Бачите, не можна було рухати нижню повіку, тому що я вирішила стати жінкою-казкою. Ну, мені здається, я маю право. Ну, як вам, ви просили елегантний макіяж з червоною помадою? У нас вийшов дуже елегантний макіяж. Слухайте, але мені подобається. Ну, якось огонь. Тільки, ти знаєте що, давайте заберемо брови. Заберемо брови, це буде хороше рішення. Ми тут такі собі зробимо. Блискітки мафіозні. Ми, до речі, сьогодні в мафію граємо. Ми не просто так сидимо, бухаємо, ми граємо в мафію. Тому, як на мафію, мені здається, огонь. Та й брови б я б не рухала. Може, і рухала б. Так, ну давайте ваші поради. Господа візажисти, Клеопатра, так. Не хвіртіть. Головне вчасно запитатися. Ні, дівчата, сьогодні мені то не вийшло вчасно зупинитися. Це жінки, жінки. Ні, ну розумієте, з клієнтами можливо головне вчасно зупинитися. З собою, я сама собі не цей. Не поставлю мінус карму. От, бровку, да? Дивіться, класно, так? Бровочку трошечки підзаберемо. Брову класно, коли дивиться, коли темна брова і темна помада, і більше нічого. А от зараз ми бровку забрали. О, так, ну зовсім інша справа. Зараз покажу намисто. Трошечки передивитися шкіру, чуть-чуть під, щоб після вина не просвітлювалися кровоносні судинки. Підтягнути тут, трошечки тут, і будемо зажигати. О, що це таке? Якісь я вляпалася, дівчата, в якийсь пензель, на якому блискітки. Це мені Меліса зробила свято, дивіться, що в мене під носом. І що, знаєте, що з тим робити? Треба взяти багато тонального крему. Взяти серветку і то все витирати тональним кремом. То в мене час від часу мала до пензликів добирається. Запитується, чи з чоловіком у мене повне розуміння.
А знаєте, дівчата, по-різному буває. І головна ситуація, що треба зі всього робити якісь висновки і рости. Стосунки, вони все життя трансформуються. Все життя трансформується. І міняється то одна людина, то друга людина. І іноді буває, що от жінка пішла на якийсь тренінг, а чоловік і дупля не відбиває, що вона зараз прийде, а в нього життя зміниться. Бо вона послухала якогось гуру, якогось коуча. О, так само, знаєте, і я. Така непередбачувана, що мій чоловік каже, що він погано молився перед тим, як жінку собі обирати. Може бути, може бути. Я не подарок, та й взагалі далеко не подарунок. Але ми всі з вами, знаєте, взагалі жінка, яка працює дуже багато, ну так здається, що сіла на камеру, потринділа і все. А логістика, а доставка, а персонал, а зарплати. Це все займає таку частину енергії підприємницької. Такою жінкою хіба класно? Я ж не звичайно, знаєте, я дивлюся, я такі нормальні жінки, я ненормальна. Я жінка-підприємець. Ну що, дивимося на місто. Тому по-різному, звичайно, та зараз все добре. Але я зараз скажу, що все добре, і в цей же вечір ми об'ємо горшки якісь. Я допомітила, знаєте, тільки вартує сказати, що все добре. Щастя любить тишину. Чули такі вислів? Таке от на місто в мене. Дивлюся, де в нього обличчя. З хрестами. Угу, все правильно. Таке, таке намисто. Ну що ви скажете? Ну зацініть, пустять мене на свято чи не пустять? Як вам наш елегантний мейк з червоною помадою? Ну я би світлішу помаду не ставила. Я маю на увазі світлішу червоний. Мені здається, добре. Мені подобається. Я вважаю, що мейк в нас вийшов. Я залюбки піду зараз покоряти всесвіт. І не вульгарно, навіть не дивлячись на нижні блискітки. І на вечір, здається, при вечірньому освітленні буде взагалі огонь. Ну що, будемо фіналити. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні. І до зустрічі!